Вітаю всіх! Я Кір'язова Ірина, виконавиця головної ролі в фільмі «Цензорка 107 матерів». Цей фільм знімався багато років в Україні і коштував нам багато емоцій, багато відчуттів, але я сподіваюся, що наша робота не була даремною і вразила вас, можна сказати, і в серце. Тому що ми старалися зробити фільм чуттєвим і таким, що не залишить байдужими громадян, не залишить байдужими до долі засуджених жінок, яку мало хто показує в реальному світі і в реальних, саме в реаліях життя такими, які вони є насправді.